Коли стріляє гармата, ти знаходишся в такому полум'ї, ніби сам Перун тебе тримає за плечі. Це дуже потужно, дуже сильно. Я починала з піхоти, тому артилерія – це вже більш лайт-версія. Все, що стосується вогневого ураження, це моя відповідальність. Йошкін кот. Всі цілі. І коли ти попадаєш під обстріли, не прилетить якийсь чарівний ангел і не скаже тобі, що от ти дівчинка, тому ти сьогодні не вмреш. Тут ми всі рівні. Ми коли заходимо в окопи, в траншеї, ми ж не думаємо про те, хто тут дівчинка, хто тут хлопець. Називаємо ми її по-різному. Тетя Даша, бо вона у нас не молода вже. Привіт, вона вже в руках у нас дівчинка. Але ще робоча. Вона важить 5 тонн, стріляє 152-м. Коли стріляє гармата, ти знаходишся в такому полум'ї, скажімо, в кулі, в такій полум'яній, грім, вітер. Таке враження, що ніби сам Перун тебе тримає за плечі. Це дуже потужно, дуже сильно. І чарівницею назвати мене навряд чи можна, враховуючи здобутки військові, скоріше відьмою. Як вас варту занесло? Чим ви займалися в цивільному житті? Взагалі-то я за фахом юрист, я спеціаліст з адміністративного права. З 2014 року я була свідком подій на Донбасі, моя сім'я була під ударом. Я особисто бачила маніпулятивну гру Російської Федерації щодо якоби протестуючих шахтарів, це розпалювання конфлікту, бачила їхніх військових, кадрових військових. Один навіть намагався зі мною познайомитися, телефон мені свій дав. Я кажу, якщо доживеш, то може з тобою ще зустрінемось. Мені було дуже очевидно, що конфлікт іде до ескалації. На Криму і на цих осколках території Луганської та Донецької області окупант не зупиниться. І для мене було очевидним рішення, що я буду воювати. Моя сім'я всі військові. 24 лютого з першими прильотами ми всі вишикувалися в військкомат. Мені прийшлося 2 доби чекати свого припису, тому що дуже великі черги були, люди були дуже мотивовані і хотіли якомога швидше попасти до війська для того, щоб взяти зброю в руки і захищати свою країну. І з тих пір я попала в підрозділ, в якому я служу досі. З побратимами вже пройшли дуже багато бойових дій. Ми вже маємо дуже велику таку злагодженість, це власне сім'я. Я починала з піхоти, я була командиром взводу в піхотній роті. Тому артилерія – це вже більш лайт-версія. Після того, як ми відпрацювали в Київській області, разом з 72-ю бригадою ми попали на Бахмут. І коли звільнилася посада в мінометній батареї, старшого офіцера батареї, оскільки ми вже з хлопцями разом працювали і одне одного знали, мені запропонували на цю посаду. Коли птаха буде в небі, то по готовності доповідь. Скажи мені. Я перейшла на цю посаду і з тих пір я почала просто поступовий кар'єрний зріст саме в артилерійських підрозділах. Тобто, я ж кажу, ми починали з 3 маленьких десантних мінометів. І з кожною місією, з кожною БР-кою ми отримували все більше досвіду. Так потихеньку ми вже перейшли до ствольної артилерії. Я стала заступником командира батальйону з артилерії. І тепер все, що стосується вогневого ураження, це моя відповідальність. Найсмачніше, що тут уразили? Командний пункт і склад БК. Склад БК це було красиво, це був такий фейерверк. Довго спостерігали детонацію? 1-1,5-2. З одним пристрілочним, з другого пострілу уразили ціль. Від часу готовності гармати до отримання результату, що там палає, це пройшло 3,5 хвилини. І ми попали. Да. Коли каже, що є результат, хвалить, які відчуття? Це не передати. Матюкатися можна. Можна. Хлопці молодці, ви за***ли пі***. Це найкраща похвала була. Ого. Две наши? А? Торін, вижу розрив, хорошо. Бачу.
Складно, легко освоювати було арту. Ні, не складно. Ну, по-перше, у мене були дуже хороші вчителі. По-друге, я з дитинства фанат математики і географії, тому все, що стосується артилерії, це топогеодезія, математика, інженерія, це дуже легко заходить. Ну і третій момент – це мотивація. Якщо ти маєш бажання здійснювати відбиття атак більш потужно і сильно, ти знайдеш спосіб вивчити те, що тобі необхідно. А на них нема, все нормально? Ти йошкін кот. Всі цілі? Найскладніше в моїй роботі – це почути в рацію тишу, коли ти викликаєш свій підрозділ. Найстрашніше – це, ну, взагалі, будь-який офіцер, він стикається з тим, що іноді треба виконувати такі задачі, які здаються неможливими. Один з прикладів – батарея мінометна тримала оборону нашого ротного опорного пункту, вже знаходячись в півоточенні і стріляючи на відстань 350 метрів. Вони прекрасно розуміють, що зараз від їхньої роботи залежить життя піхоти. І я прекрасно розумію, що може статися невідворотне в будь-який момент, але є поставлена задача, і ми її виконуємо. Зазвичай артилерія, ну це великі калібри і потрібні сильні руки. І Ну, руки в мене і так сильні, я дзюдо займалася все життя. І, власне, я вважаю, що в армію, якщо ти хочеш піти, не треба розділяти гендер. Якщо ти хочеш займатися з військовою справою, ти повинен розуміти, що смерть вона не буде обирати, хто ти по статі. І ти маєш бути фізично так само підготовлений, як і ті хлопці, які виходять наперед. І коли ти попадаєш під обстріл, або коли ти знаходишся в складних умовах, не прилетить якийсь чарівний ангел і не скаже тобі, що от ти дівчинка, тому ти сьогодні не вмреш. Тому треба займатися собою, вкладати і в голову, і вкладати в своє тіло для того, щоб бути сильним і виживати. Бляха, скільки тут ще цього буде поля? Білий день, зали літають, суперками літають, FPV літають. конкуренції з чоловіками нема. Як сприймають? Ну, чесно кажучи, я не знаю, це треба у чоловіків питати, але після хвилин 15 спілкування зі мною мене перестають називати дівчинкою. Починають вже звертатися до мене по званню і по прізвищу. По-перше, взагалі в ЗСУ з цим набагато простіше. Я спілкувалася з колегами моїми з НАТО, і в них є такий момент, що армія, яка не знаходиться в бойових діях, в них там ці гендерні проблеми можуть виникати. Тут ми всі рівні. Ми коли заходимо в окопи, в траншеї, ми ж не думаємо про те, хто тут дівчинка, хто тут хлопець. Якщо в тебе є певний авторитет, певні знання і характер, то ніхто це оспорювати не буде.